Добрий день, мене звати Черкашин Дмитро Олександрович. Я студент 6-го курсу фізичного факультету, кафедра фізики кристалів. Тема моєї дипломної роботи присвячена вивченню впливу концентрації іонів самарію на мікроструктуру та оптичні властивості кераміки і тріалюмінієвого гранату з домішками самарію. Робота присвячена отриманню і дослідженню прозорих хімічних зразків, що мають високу здатність до пропускання при довжині хвилі 808 нанометрів та до поглинання довжиною хвилі 1064 нанометри, а також мають низькі оптичні втрати. Ці керамічні зразки були отримані методом вакуумного спікання при температурі 1725 градусів Цельсію, при цьому концентрація домішкових іонів змінювалася від 3 до 15% з кроком в 2%. Перше, під час цієї роботи було досліджено вплив концентрації іонів самарію на мікроструктуру та оптичні властивості кераміки і тріалюмінієвих гранат з домішками самарію. Перш ніж переходити до обговорення експерименту та самих результатів, вважаю за потрібним трохи ввести теоретичні відомості щодо і тріалюмінієвого гранату з домішками самарію. Взагалі, дана сполука відноситься до класу гранатів, і структура показана на даному слайді. Проте, слід зауважити, що це є структура без домішок. Якщо ми будемо додавати домішки, вони будуть замішуватися замість атомів ітрію. Самарій обраний не випадково. Завдяки своїй особливій структурі енергетичних рівнів збільшується поглинання теплового випромінювання в інфрачервоній області спектру. І за допомогою цього і тріалюмінієвий гранат з домішками самарію використовується у якості оболонки для поглинання паразитних осциляцій у твердотільних неодімових лазерах. Структура даного середовища представлена на даному слайді. Переваги такого середовища показані на даному слайді. Ліворуч у нас стрижень ітріалюмінієвого гранату І3-3-алюміній-5О12 з неодимом без оболонки самарію, праворуч навпаки з цією оболонкою. Спостерігається для лазерів з оболонкою спостерігається збільшення коефіцієнту корисної дії за рахунок зменшення енергії накачки, а також спостерігається зменшення області локалізації моди. Це на відміну від монокристалів, кераміка має набагато вищу прозорість, кращі термомеханічні властивості, простота і дешевизна у виготовленні, можливість створення лазерних середовищ із складною архітектурою. І на що ще треба звернути увагу, це те, що в кераміці межа розчинності домішкових іонів буде вищою, ніж у монокристалі. На сьогоднішній час відомо, що межа розчинності монокристалів лежить в межах від 5 до 6% домішкових сумішей. При цьому коефіцієнт розподілу у нас приблизно дорівнює 0,4. Це для монокристалів, що були вирощені методом Чохральського. Для кераміки даних до цієї роботи поки що не було. Проте в окремих роботах, а саме під час вивчення впливу температури спікання на мікроструктуру та оптичні властивості кераміки, встановлено, що при концентрації в 5% і при температурі спікання 1725 градусів Цельсію отримані зразки характеризуються структурною однорідністю, а також відсутністю утворення вторинних фаз, що вже каже, що коефіцієнт розчинності буде вищим, ніж у монокристалі. Безпосередньо впливатиме і на оптичні властивості отриманого матеріалу. Детально був досліджений вплив концентрації іонів самарію на оптичні властивості монокристалу І3-3-алюміній-5О12 самарій-3+. Відомо, що найвищий коефіцієнт утворюється при концентрації в 20% і становить 2,5 зворотних сантиметра. Проте через наявність утворення вторинних фаз при концентрації, що є вищим за 6%, використання такого матеріалу у якості поглинача паразитних осциляцій стає під питанням через зростання оптичних втрат. Даних щодо кераміки, достовірно вплив концентрації іонів самарію поки що не вивчений на оптичні властивості кераміки. Проте, в певних роботах згадується, що при концентрації в 5%
У нас коефіцієнт поглинання при довжині хвилі 1064 нанометри становить 3,6 зворотніх сантиметра, при довжині хвилі 808 нанометрів 0,1 зворотніх сантиметра. Дані довжині хвиль обрані не випадково, оскільки вони є довжиною хвиль, при яких здійснюється випромінювання лазеру та накачка відповідно. Також при температурі 1700, також при вивченні впливу температури спікання було встановлено, що при концентрації в 5% у нас на довжині хвилі 808 нанометрів коефіцієнт пропускання становить 82,5%, а оптичні втрати становлять 0,8 зворотних сантиметра. Проте в вище перелічених роботах дослідження впливу концентрації іонів самарію на мікроструктуру та оптичні характеристики даної кераміки не було головною метою до сьогоднішньої роботи. Саме і це встановлює дана робота. Сам експеримент розділяється на декілька етапів. Складається з декількох етапів. Перший етап – це підготування високодиспресійних сумішей. Отриман суміш вихідні для отримання даної суміші використали вихідні оксиди алюміній 2О3, ітрій 2О3 та самарій 2О3, які змішали за стахіометричним складом і піддали високоенергетичному помелу в планетарному млині, шаровому млині, що відбувався протягом 10 годин. Після цього отриману порошкову суміш гранулювали шляхом перетирання через сито розміром 75 мікронів. Середній розмір частинок отриманої порошкової суміші становить 500 нанометрів. Після чого отримані нанопорошки пресували у штапіки розміром 5,5 на 30 мм. Спочатку методом холодного одновісного пресування притиску в 50 мегапаскалів у гідравлічному пресі, а потім вже піддали ізостатичному пресуванню притиску 200 мегапаскалів. Після цього відбувся сам процес вакуумного спікання. Спікання проводилося у електричній вакуумній печі з вольфрамовими нагрівачами і відбувалося протягом 10 годин при температурі 1725 градусів Цельсія. Після чого поверхні зразків були відполіровані з обох боків і термічно протравлені при температурі 1350 градусів Цельсія. Отримані зразки ви можете бачити на даному слайді, і зі збільшенням, що варто відзначити, що зі збільшенням концентрації іонів самарію інтенсивність жовтого кольору зростає. Отримані зразки були досліджені за допомогою методів електронної мікроскопії, растрової мікроскопії, рентгеноструктурного аналізу, а також оптичної спектроскопії. За допомогою методів растрової мікроскопії були досліджені поверхні отриманих зразків. На що слід звернути увагу, це те, що при концентрації іонів від 3 до 9% у нас не утворюється жодних вторинних фаз, на відміну від концентрації в 11 та 15%. На даному слайді утворення вторинних фаз показані у вигляді червоних кружечків. На даному слайді представлено більш детальні знімки щодо утворення вторинних фаз при концентрації 11 та 15% відповідно. Дані вторинні фази були досліджені за моментний склад вторинних фаз був досліджений за допомогою методів рентгеноструктурного аналізу, утворення додаткових елементів, які можете бачити на цьому екрані, пов'язані з тим, що під час проведення ізотермічного отравлення відбулося певне забруднення. Також був підрахований за допомогою методу січних був підрахований середній розмір зерна. Середній розмір зерна змінюється від 18 до 24 мікронів та зменшується зі збільшенням концентрації домішкових іонів самарію. Це пов'язано з тим, що час збільшення концентрації іонів самарію зростає параметр градки і змінюється до 12,3 приблизно 0,03 ангстремів. Безпосередньо вплив структурно-фазового стану буде впливати на оптичні властивості отриманого матеріалу. Так, були отримані спектри поглинання при довжині хвилі
1064 нанометри, максимальний спектр, максимальне значення якого становить 7,91 зворотніх сантиметра при концентрації в 15%. Проте не будемо забувати, що при даній концентрації спостерігається утворення вторинних фаз, що буде впливати на його коефіцієнт пропускання, і на оптичні втрати даного матеріалу. На даному слайді представлені вже всі узагальнені дані, і на що слід звернути увагу, що при концентрації 11 та 15% відбувається різке збільшення оптичних втрат при довжині хвилі 808 нанометрів, що й пов'язано з утворенням вторинних фаз та утворенням додаткових центрів розсіювання. Якщо підбивати підсумки, то перш за все, вперше був досліджений вплив концентрації домішкових іонів самарію на мікроструктуру та оптичні характеристики кераміки І3-3 алюміній 5О12 з домішками самарію в концентраціях від 3 до 15%. Встановлено, що межа розчинності іонів самарію складає щонайменше 9%. При більших концентраціях спостерігається утворення вторинних фаз. Параметр градки буде зростати лінійно з підвищенням концентрації іонів самарію від 12,1 ангстрема до 12, ну, приблизно 0,03 ангстрема, через те, що іонний радіус самарію буде більшим за іонний радіус ітрію. Коефіцієнт поглинання при довжині хвилі в 1064 нанометри збільшується лінійно з збільшенням концентрації домішкових іонів і буде сягати свого максимуму при концентрації в 15%. Коефіцієнт при цьому становить 7,91 зворотніх сантиметра, що є втричі більшим від монокристалічних зразків. А також коефіцієнт оптичного пропускання при довжині хвилі накачки 808 нанометрів для концентрації від 3 до 9% змінюється від 82 до 83%, а при концентрації від 11 до 15% падає до 79 і 81%, що пов'язано якраз таки з утворенням вторинних фаз і додаткових центрів розсіювання. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.